на водія, який вчора збив 14-річного хлопчика. На пішохідному переході на проспекті Степана Бандери у Тернополі сьогодні відкрили кримінальне провадження, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Хлопець зараз при свідомості у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Стан травмованого стабільний, про це нам повідомив лікар-анестезіолог цієї лікарні Юрій Грінка. Батько хлопчика відмовився коментувати, дозволив про стан сина розповісти лікарям. Близько 7 години вечора вчора вона була доставлена після ДТП на вулиці Степана Бандери. Хлопчик доставлений з множинними переломами кінцівок, тобто практично на кожній кінцівці є ділянка перелому. На даний момент стан хлопчика стабільний, хлопчик готується для планового подальшого лікування, тобто стабілізовується його стан. І завтра, якщо все буде добре, то буде переводитись і готуватись для подальшого планового лікування в ортопедо-травматологічному відділенні. Ми зараз на проспекті Степана Бандери. Вчора тут на пішохідному переході збили дитину. Донедавна цей пішохідний перехід підсвічувався. Зараз, як бачимо, підсвітки немає. Тернополянин Юрій Кулик каже, помітив, що підсвітка на переході не працює 2 тижні тому. Розповідає, торік на цьому ж місці автомобіль збив його знайому. Власне, на цьому переході рік тому орієнтовно було збито мою хорошу знайому, яка після того померла в лікарні. І буквально через тиждень чи через два на цьому пішохідному переході було вчіплено спеціальний прилад для освітлення. Він такий був вузький, якраз дуже добре освітлював. Я не можу зараз пригадати, але десь чи 2 тижні тому, чи скільки, я щось був якраз замітив, що цього прилада не стало. І просто замітив та й замітив. А вчора під'їжджаю до роботи, дивлюсь ще одне ДТП, і цього разу збили дитину. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Встановлює та обслуговує освітлення пішохідних переходів у Тернополі підприємство «Електросвіт». Його керівника Ігоря Поліщука зараз у Тернополі немає. Телефоном він повідомив, що освітлення переходу на Степана Бандера вийшло із ладу кілька місяців тому. На потрібні деталі чекали більше 2 місяців. Справа в тому, що його зняли, тому що там по рекламації вийшла там деталь з ладу, її замовили. Вони вже прийшли, там ряд світильників були, поставщики поставили неякісні там комплектуючі. І зараз ми їх доставляємо, відремонтували, зараз віддаємо підрядчику. Він їх встановлює. Я думаю, що за пару днів вже будуть відремонтовані.